Російська агресія на Сумщині не затихає ні на мить. Щодня жителі прикордонних зон відчувають на собі, як працює вороже ДРГ, артилерійські системи та авіація. За минулий рік Білопільська громада отримала більш ніж 700 смертельних подарунків. Такі цифри назвав очільник регіону Володимир Артюх. Страждали об'єкти критично важливої інфраструктури, домівки місцевих, дороги та заклади освіти. Тому голова особисто перевірив стан пошкоджених об'єктів та життя громади загалом. Це була наша їдальня, нашого закладу, бо вона була гарно обладнана, нещодавно відбувся ремонт. Ну, вона була одна з найкращих в нашій громаді. Але, на жаль, 11 червня прилетів шахет, скоріше за все. Це сталося вночі. Ніхто не постраждав із працівників закладу, але ми залишилися без їдальні. Тут всі вікна були просто вибиті, тому що це була дуже велика вибухова хвиля. Ну, до цього були прильоти ракетні по місту, теж страждав наш заклад, теж вікна були пошкоджені. Ну, останні, звичайно, що це вже була, як то кажуть, остання крапля. Ну, на сьогодні ви можете бачити, що вікна монтовані і оздоблювальні роботи тільки залишилися. У Білопільському дитячому будинку-інтернаті до війни жили та виховувались інклюзивні діти. На момент прямого влучання у стінах закладу перебувало 144 людини. Один снаряд поцілив поруч з кімнатою, де спали хлопці. Проте дивом ніхто не постраждав. Тоді їх одразу евакуювали до різних закладів області. Зараз дах відремонтували, проте повертатися доволі небезпечно, говорить Володимир Артюх. Кожного разу, коли я відвідую хлопців, то вони всі просяться додому. Як вони там? Нормально. Слава Богу. З Божою милістю. Все добре. Ускладнень здоров'я нема? Ускладнень здоров'я немає. Це ж вихователі наші звідси, так? Звідси вихователі. Звідси няні. Скільки ці няні? 27 няні. Вони їздять. Автобус дає громади чи маршрутним? Ні, вони добираються своїм ходом. На добу заступають, так? На дві доби заступають. У нас там знаходиться 4 наші групи хлопців. На дві доби заступає кожна няня. Це у нас в Сумах? В Сумах, в Лебедині, і в Конотопі. Завітав Володимир Артюх і до Білопільської міської лікарні. Вона також відчула на собі ворожу агресію. Та перевірив стан машин екстреної медичної допомоги. Одне з трьох авто лікарня отримала за ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. У 22-му році лікарня підверглася прямому обстрілу, пострадала. Але на сьогоднішній день практично все встановлено, лікарня працює цілодобово і надає медичну допомогу. Місяць назад до нас завітав міністр охорони здоров'я Ляшко, і на його просьбу він пообіцяв, що дасть для Білопільської міської лікарні в обов'язковому порядку автомобіль підвищеної прохідності. От сьогодні, тиждень назад, ми отримали із Києва автомобіль Toyota Land Cruiser, от, будь ласка, вона стоїть. Автомобіль оснащений повністю медикаментами, автомобіль оснащений засобами медичними, і можна надавати в автомобілі повністю повний спектр медичної допомоги. Володимир Артюх проінспектував дорогу, яка постраждала внаслідок артилерійського обстрілу. Її відновили завдяки співфінансуванню місцевого самоврядування та обласної державної адміністрації. Але основна була причина, тому що ця вулиця багато разів обстрілювалася. Так, обстрілювалося градами. Крайній раз це було, хай буде це останній раз, звичайно, це було градами, коли полетіли буквально за декілька десятків метрів звідси, були обстріли, пошкоджено багато було будівель, слава Богу, що люди живі. Тому, коли виділялася ця субвенція, дивилися на те, що повинні бути якісь підстави, ну, підстави те, що дійсно обстрілювалася територія, люди постраждали, тому дякуючи, що... Ну, я дякую, що зробили, якісно зробили, своєчасно зробили, і всі кошти були використані на користь громади. І ще зекономили. Ще трошки зекономили.
Жити у Білопільській громаді непросто. Щодня тут лунають вибухи та є пошкодження інфраструктури. Але люди в громаді однозначно запевняють – будемо жити. На цей рік спланували достатньо коштів для покращення ситуації з захистом населення, щодо оборонних питань, щодо навчання дітей. Вони всі навчаються дистанційно. Але умови, в яких мають в майбутньому навчатись діти цій громаді, вони вже сьогодні покращуються і створюються. Створюються комунікаційні системи, покращилась система радіо- і телемовлення в цьому регіоні. Це президентський проєкт щодо покращення присутності теле- і радіомовлення нашого державного мовлення. І поставлені додатково передавачі, радіопередавачі, можливості, технічні можливості значно покращені, телемовлення. Тому це невідірвана громада, вона все знає, що відбувається в країні, що відбувається в Сумській області. І це сприяє тому, що люди тут в безпечних місцях, вони залишаються, вони виїжджають. Ми не залишаємось на самоті. Допомагає нам держава, допомагає нам область, допомагають нам інші донори. І тому і в свою чергу ми також допомагаємо тому, кому можемо. Тому таке, знаєте, українці завжди гуртуються тоді, коли є біда. І оце такий приклад, коли всі, хто може, допомагають нам, і ми допомагаємо іншому. І хочу дійсно подякувати всім за співпрацю, за те, що нам що залишається поряд з нами, з нашими людьми в такі важкі часи. На оборонні заходи торік було витрачено понад 22 мільйони гривень. Підбиваючи підсумки, голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх наголосив, місцеве самоврядування впоралось пріоритетною задачею на минулий рік – захистом населення. Значно покращилась ємність захисних споруд та система оповіщення.